Євген Пилипович Гуцало. Біографія. Народився Євген Пилипович 14 січня 1937 року в Вінницькій області в родині сільських учителів. Світ дитинства розтерзаний і водночас незмірно поглиблений великою трагедією війни, становить джерельну основу його творчості. До цього світу знову і знову повернеться письменник на різних етапах свого літературного шляху. У 1959 році Євген Гуцало закінчує Ніжинський педінститут. Якийсь час працює в редакціях газет, в видавництві «Радянський письменник», а згодом повністю зосереджується на професійній літературній роботі. Активно друкуватися почав 1960 року, а через 2 роки вийшла перша збірка оповідань «Люди серед людей». Книжку тепло привітала критика і літературна громадськість. Відтоді одна за одною виходять нові збірки письменника «Яблука з осіннього саду», «Скупана в любистку», «Хустина шовку зеленого», «Запах кропу». Лірична стихія творчості Євгена Гуцала, як і прози інших шістидесятників, стала формою суспільної опозиції. Батьки, дядьки і тітки, всі ті, хто складав збірний плакатний образ народу-переможця, побачені дитячими очима в жахливому повоєнному сільському побуті, мали зовсім не такий оптимістичний вигляд, як на плакатах. Вироблена ще в ранніх оповіданнях тонка манера письма, дитинна чистота і ясність світовідчуття, відкритість ліричного героя до прекрасного в усіх його проявах. Усе це поєднане з густою увагою до народних характерів, інших національних прикмет, вічних і нових, склало основу його художнього стилю. Назва першої книжки «Люди серед людей» – програмна. Її можна застосувати до всього літературного доробку Євгена Гуцала. У 60-ті роки поряд з ліричними оповіданнями, етюдами, замальовками, поезіями в прозі з'являються друком 2 повісті Євгена Гуцала «Мертва зона» та «Родинне вогнище». У повісті «Мертва зона» відбилося нове, формоване в 60-ті роки бачення війни, як тотального спустошення світу людей. «Мертва зона» – це те, що завжди породжується тоталітаризмом чи то гітлерівського, чи то сталінського гатунку. І в зоні люди залишаються людьми. Вони здатні на благородство, героїчний вчинок, але вони переречені. На початку 70-х років виходять друком повісті «Дівчата на виданні», «Сільські вчителі» та «Шкільний хліб». Повісті з життям сільських вчителів були високо оцінені критикою, здобули широке читацьке визнання. Етапним для творчості письменника було звернення до романної форми. Трилогія «Позичений чоловік», «Приватне життя феномена» та «Парад планет» викликала неоднозначну реакцію критики. Спричинювалась до літературних полемік, за щедрістю використання фольклорних скарбів, насамперед народної фразеології, прислів, приказок, анекдотів. Трилогія може змагатися з відомим романом Ільченка
козацькому роду нема переводу. Поважну частку творчого доробку письменника становлять твори для дітей: «Олень Август», «Згоріха зерня», «Дениско», «Пролетіли коні». Рівно через 20 років після надрукування першої поетичної добірки «Зелена радість конвалій» повертається письменник до лірики. Вірші письменника – то своєрідне ворожіння над душею, сенс якого в очищенні від суєтного, минущого, в омолодженні, у поверненні до того стану любові, людяності, космічної доброти, котрий і є найбільшим людським скарбом. Помер Євген Гуцало 4 липня 1995 року.